Микола Волківський зачекався вже нашого марафону. Президент першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Микола, вітаю вас в нашому ефірі. Щиро вітаю, слава Україні. Дякую, що долучилися до нашого марафону. Ну, бачите, трошки довелось вам почекати, бо почули ми, як українці живуть в Польщі. Давайте згадаємо зовсім іншу тему, але вона теж міжнародна. Саміт G20. Ми побачили дуже такі красномовні фотографії. Якщо є така можливість, ми зараз їх продемонструємо. Якими дружніми, власне, для Росії рукостисканнями завершився цей саміт. Ми побачили, як, власне, Росію там з музикою і з танцями зустріли на цьому саміті. Як ви його оцінюєте? І от, власне, ось таке ставлення до держави-терористки в особі Лаврова. Ну, перш за все, давайте зробимо порівняння з минулорічним самітом, який проходив в Індонезії на острові Балі. Ми всі пам'ятаємо, що тоді Лавров залишив екстрено саміт після закінчення першого дня, хоча він був запланований, його перебування 2 дні. Його не влаштувала та політика, яку вели держави під час саміту в Індонезії. Варто також нагадати, що президент Індонезії також минулого року віддав особисто запрошення під час свого особистого візиту в липні в Києві Володимиру Зеленському. Цьогоріч все змінилося. По-перше, концептуальне ставлення Індії до тих подій і до війни в Україні. Друге, це те, що Індія, окрім того, що є повноцінним членом країн Великої Двадцятки і головувала цьогоріч, вона є також членом країн БРІКС, які, на мою думку, зараз приймають також там важливі рішення, які стосуються тих чи інших питань, всередині країн Великої Двадцятки. Якщо робити, наприклад, таке стратегічне планування на майбутні роки, то хочу сказати, і всі ми пам'ятаємо, що головування наступного року прийме Бразилія в особі президента Лули да Сільви. І не забуваємо, що ще через рік Південно-Африканська Республіка буде головувати країнами Великої Двадцятки. Це говорить про те, що країни БРІКС найближчим часом будуть головувати під час самітів Великої Двадцятки, і, можливо, політика, яку там почав зараз Нарендра Моді, і те, що вони не дуже були сміливі в прийнятті конкретних рішень, зокрема в фінальній декларації, це може продовжуватись як мінімум на наступні 2 роки. Як ви вважаєте, якою зараз є, зокрема, позиція Індії? От 1,5 року повномасштабного вторгнення пройшло. Чи змінюється їхня позиція, чи вона залишається такою, як була на початках? Перш за все, я хочу сказати, що Російська Федерація була доволі впевнена в тому, що Індія повністю, в повній мірі буде там підтримувати ту позицію, яку там російська дипломатія поширює своєю пропагандою. Але дуже негативно вплинуло на російську пропаганду те, що ми пам'ятаємо, що 7 травня цього року під час саміту Великої Сімки в Хіросімі, зрештою, Нарендра Моді зустрівся з Володимиром Зеленським, де були обговорені певні питання, зокрема, і постачання гуманітарної допомоги з Індією. І це також вплинуло на те, що росіяни не були так впевнені, зокрема, Міністерство закордонних справ, що так легко пройде, наприклад, навіть і успішно для них, як вони зараз заявляють, цей саміт. Зокрема, варто нагадати про те, що ще в п'ятницю, напередодні початку саміту, достеменно не було відомо, чи буде взагалі підписана вперше, могла не підписатися спільна декларація країн Великої Двадцятки. Ми пам'ятаємо, що тема, яка стосувалася геополітики, взагалі була пропущена. І вже в останню мить, там, під час закінчення першого дня саміту, коли друга панельна дискусія закінчилася, я нагадаю, їх було 3. Це одна земля, одне майбутнє і одна сім'я. One family, one air, one future. І лише після другої панельної дискусії і була опублікована вже фінальна декларація. Якщо говорити статистично, що я провів певні порівняння, ми пам'ятаємо, минулорічна декларація, яка була опублікована на Балі, займала 1187 сторінок, де тема України згадувалась більше 40 разів. І також в контексті війни з Російською Федерацією. Що ми бачимо зараз? В фінальному тексті декларації Україна згадується 5 разів. В жодному разі в декларації, окрім там продовольчої безпеки, Російська Федерація не згадується. Тому дуже було важливим те, що декларація була опублікована, але так, для нашого Міністерства закордонних справ було варто відреагувати, що ми і зробили. Перш за все, варто сказати про те, що немає логічності в тому, наприклад, щоб обговорювати Україну без участі України. І я думаю, що цей підхід має змінитися, але побачимо, чи він зміниться вже починаючи з січня місяця наступного року, коли будуть починатися зустрічі різних міністрів, від початку від міністрів фінансів і закінчуючи міністр оборони країн Великої Двадцятки. Чи зрештою Україна буде запрошена?
Ми згадуємо те інтерв'ю, яке позавчора було опубліковане одним з індійських видань, де президент Лула да Сільва Бразилії сказав, що якщо Путін захоче відвідати саміт, він може себе безпечно почувати у Бразилії. Він сказав про те, що його там не заарештують, так? Ви про це говорите? Так, так. Так, а вчора він уже змінив трошечки свої підходи і, можна сказати, заперечив те, що він казав одному з індійських видань. Тому побачимо, що буде далі. Для української дипломатії, на мою думку, цей саміт не був вдалий, це думка всіх світових лідерів. Але, зрештою, те, що підписана була спільна декларація і згадана Україна, це є таким мінімальним плюсом з цього того, що відбувалося впродовж останніх двох днів у Нью-Делі. Але, слухайте, росіяни поїхали задоволені з цього саміту? Так, я думаю, що це, як я вже і не зазначав, що якщо минулорічно екстерно покинув саміт, залишив, і ми пам'ятаємо, на наступний день, в понеділок, 17 жовтня, були Російською Федерацією атакований Київ, це був понеділок, коли Лавров вже залишив цей дипломатичний майданчик, то зараз він дуже легко себе почував. Зокрема, дуже себе експерти, так звані російські пропагандисти, журналісти, дуже зухвало себе поводили. Вони намагалися знайти будь-кого, хто був там з української сторони, чи це журналісти, чи це експерти, тому що ми знаємо, що офіційних представників нашої влади там не було, і спровокувати на якісь питання. Ми пам'ятаємо, що російська пропаганда дуже активно розігнала той кейс, що там російських журналістів не пустили на конференцію, яка була за зачиненими дверима. Але не забувайте те, що підсумкову прес-конференцію лідера МЗС Російської Федерації взагалі не було анонсовано. І там був запрошений лише пул російських журналістів, що зрештою говорить про те, що будь-яке нестандартне чи незручне питання для Лаврова не міг ніхто задати. Тобто вони себе дуже захвало почували. Не була опублікована, тобто не був опублікований анонс цієї конференції, і так, з посмішкою на вустах, на жаль, такі пропагандисти, представники Російської Федерації залишили саміт в Індії. А як ви скажете, ну, можливо, десь бачили або читали, от не на камеру, між собою ж там же спілкувалися представники різних країн, там той самий Шольц, я не знаю, чи контактували вони з Лавровим? Бо зазвичай ми показуємо, бачимо одну картинку, так, а в кулуарах відбуваються ж зовсім інші речі. Вони можуть на спільних фото не виходити, так, але в коридорі все ж таки поговорити. І це теж може бути небезпечно. Як мінімум, із фінальної прес-конференції президента Туреччини Ердогана ми можемо підтвердити, що Ердоган зустрічався з Лавровим, хоча останній його візит там до Сочі відбувався в понеділок, а він зустрічався з Лавровим в суботу після закінчення першого дня саміту, де обговорювали тему так званої продовольчої безпеки, про що він сказав уже на своїй прес-конференції. Стосовно того, що відбувалося за зачиненими дверима, ми також не можемо знати, тому що не всі мали доступ туди, і зрозуміло, що журналісти там отримували там інформацію лише про перші 5 хвилин там початку зустрічі. Як йшли перемовини, ми також не знаємо. Стосовно того, що відбувалося також за зачиненими дверима у так званій дипломатичному прийнятті, тобто вечері, також не зрозуміло, але зрештою, я думаю, що Лавров зустрічався з багатьма представниками різних країн. Ну і, на жаль, таки я почув вперше взагалі за весь час, як взагалі індійці, хтось із представників взагалі реагує там на те, що відбувається на війну в Україні. І дехто взагалі, на жаль, таки з політикуму індійського взагалі називає там війну в Україні, війну стартапів. Мотивуючи це тим, що відбувається дуже велике там розширення і військових там можливостей, і нові якісь розробки відбуваються, настільки цинічно і зухвало представники певних політичних партій говорять взагалі про Україну. Я сподіваюся, я думаю, що знаєте, пане Микола, я сподіваюся, дуже, мабуть, це лише мізерна частина і представників якогось політикуму в Індії, але зрештою такі кейси існують. Прикро, я думаю, тут, мабуть, наші дипломати мають підключатися. Я думаю, що вони теж, які ви почули ці вислови, вони небезпечні дійсно для нас, тому варто на них звертати увагу. Дякую вам за аналітику. Микола Волківський був з нами на зв'язку, президент першого міжнародного фонду розвитку України.